Чудо-чудо природи. Сорт «Северний капітан». Зараз спробую показати вам ягоду. Привезений був з Польщі. Можливо, пересорт, але думаю, що ні. По-перше, не зрозуміло, чого ні в одного сорту немає замирання гілок. Тут просто гілка ні з того, ні з сього завмерла. По-друге, розтягається страшно, оголяються гілки. Ну і ягода. Якщо взяти ягоду, ягода зовсім дрібна. Як його збирати, не знаю. Можливо, навіть не будемо збирати. Можливо, просто викинемо, скорчуємо, посадимо щось інше. Таку ягоду збирати, ну, просто неможливо. Люди просто не захочуть збирати. Оце 20 ягід важить як 3-4 ягоди сорту Invicta. Або 5-6 ягід сорту Мукурінець чи Каменяр. Ну, страшна картина. Однозначно в мусор піде. Якщо хто хоче садити цей сорт, то дивіться добре, уважно, чи вартий він того. Замирання. Тут замирання зими. Тут буквально от неділю тому. Не годиться. Дякую всім.